6 вересня 2015 року, вечірній час, на навчальному центрі «Лисець» відбувся обвал сходової площадки однієї з будівель, наслідок якої, як я і повторююсь, отримали поранення 4 військовослужбовців, ще один загинув. Обставини зараз цієї події з'ясовуються. В той же день після проведення невідкладних слідчих дій були внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Відповідно, на даний час здійснюється досудове розслідування. За ознаками кримінального правопорушення передбаченого частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Буквально сьогодні допитані були родичі загиблого, визнані потерпілими в даному кримінальному провадженні відразу ж по їхньому прибуттю в Івано-Франківську область з метою забезпечення їх прав і обов'язків, які покладені на потерпілих. Окрім того, максимально можливим будуть вживатися заходи щодо компенсації можливим постраждалим внаслідок неправомірних дій іншим потерпілим, пораненим військовослужбовцям.